Миколаєві в суді розглядають справу пожежі в Одеському коледжі. Очаківська міська рада підготувала звернення до президента, Кабміну та Верховної Ради. Добрий вечір, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. Адвокати не встигли ознайомитись із двома томами кримінальної справи. З такої причини обрання міри запобіжного заходу колишньому начальнику Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Одещини Віктору Федорчуку перенесли на 27 січня. Віктор Федорчук говорить, коментарів немає. Я вважаю, що виявлення немає. Ми будемо просити суд дати нам час ознайомитись, тому що у кожному томі по 500 аркушів. Було сказано на понеділок, а сьогодні п'ятниця. Тобто вчора по обіді моєму довірителеві сказали, що буде слухатись о 9 ранку. Прокурор Володимир Крячков говорить, проситиме суд про домашній арешт для підозрюваного. Пожежі, де загинули люди, це і коледж економічний, як ми всі знаємо, це і психіатрична лікарня, де літні люди загинули. От. Також сталася пожежа у готелі «Токіо Стар», який всі знають. Там також загинули люди. І, скажімо так, відправною точкою, саме перша пожежа, це була у дитячому лагері «Вікторія». От. Просто всі ці події, вони сталися саме за каденції Федорчука, і тому в сторони обвинувачення є ґрунтовні докази того, що вся особа саме вчинила службову недбалість. Справу розглядає слідча суддя Інна Притуляк. Засідання розпочалось о 9:00. Сторона захисту заявила клопотання про перенос розгляду справи. Адвокат відповідача Ігор Іванцов говорить, договіри з Віктором Федорчуком підписали за півгодини до засідання. Не мали часу для ознайомлення з даним клопотанням. З метою, ще раз повторюсь, надання належної правової допомоги, просимо відкласти даний розгляд. Буквально на наступному тижні ми за декілька днів підготуємося і відповідно вже розглянемо повністю з належними доказами, з належними запереченнями. Я прошу вашу честь задовольнити клопотання. Прокурор Володимир Крячков звернувся до суду. Клопотання про те, що засідання відбудеться 24 січня, відповідачеві вручили 20 січня. Я вважаю, що був достатній час. На сьогоднішній день у нас 24-те. Я думаю, 3 дні більше як достатньо було. Вислухавши сторони, слідча суддя ухвалила. Метою недопущення порушення права підозрюваного, на захист, ухвалив клопотання задовольнити судове засідання до розгляду клопотання відкласти на 27 січня 9:00 судове засідання закінчено. Віктора Федорчука, колишнього начальника Головного управління ДСНС Одещини, який був відповідальний за державний нагляд у галузі пожежної та техногенної безпеки, підозрюють у службовій недбалості, через що в Одесі сталося 4 пожежі. А саме у дитячому таборі «Вікторія», психіатричній лікарні, готелі та коледжі економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. Депутати Очаківської міської ради звернуться до президента Володимира Зеленського, Кабміну та депутатів Верховної Ради, щоб залишити Очакову статус міста. Таке рішення прийняли сьогодні, 24 січня, під час засідання позачергової сесії міської ради. Ситуацію прокоментував депутат міської ради Артем Кучерук. Ми, по суті, сьогодні використали своє законне право на це звернення, тому, в принципі, подальші дії вже все буде залежати від Кабміну і Верховної Ради. Тому що наразі всі ми знаємо, що даний законопроект ухвалено Кабінетом міністрів і зареєстровано на сайті. Далі вже буде його направлено в парламент. І враховуючи те, що, по суті, вже скоро наступна сесія парламенту, то його буде направлено далі, на цей законопроект буде розглядатися. Тому, розуміючи, що все ж таки легше вносити зміни або доповнення в законопроект, ніж вже прийнятий закон, тому ми наразі скористалися таким правом своїм законним, провели позачергову сесію і вже буквально на наступному тижні міським головою буде підписано даний проект рішення і направлено вже до відповідних інстанцій.
Нагадаємо, відповідно до законопроєкту про засади адміністративно-територіального устрою України, міста, в яких менше 20 тисяч населення, втрачають статус міста. За інформацією Головного управління статистики в Миколаївській області, станом на 1 листопада 2019 року в Очакові проживає 14 258 людей. Чорноморська об'єднана територіальна громада проти об'єднання з містом Очаковим. Таке рішення прийняли учасники громадських зборів у селі Чорноморка. Оксана Галилюк – жителька села Чорноморка. Жінка проти об'єднання їхньої громади з містом. Оскільки ми тут самі собі, хотілося, щоб ні від кого не залежати. Як то кажуть, коли господар сам в своєму дворі, ніхто не заважає. Він сам знає, куди покласти і звідки взяти. Він знає, як то кажуть, свої закони, свою роботу, свої перспективи. А так, щоб хтось вирішував, це вже не те. Альона Карделяно також проживає у Чорноморці. Говорить, їй не подобається ідея долучити Чорноморську ОТГ до Очакова з центром у місті. Нас устраває те, що відбувається в нашому. Нас влаштовує те, що відбувається в нашому селі. Нам подобається те, що наше село розвивається. У нас шикарний клуб, у нас шикарна сільська рада. І тому прагнути до Очакова там, де немає нічого, ні доріг, ніяких умов для життя, просто не хочеться. Молодь, якби чорноморці надали трохи більше робочих місць, мені здається, в Очакові взагалі б не було цієї проблеми. Чорноморка не прагнула б туди точно. Чорноморський сільський голова Андрій Дмитренко під час громадських слухань говорить, їхня ОТГ за власні гроші зробила водопровід для сел Осетрівка та Благодатне. Частково відремонтували школу у селі Рівне. Якщо об'єднується об'єднана територіальна громада з містом Очаків Чорноморська, пропонують нашу громаду доєднати до міста Очаків. По чисельності населення в нас 3700 без малого жителів, в місті Очаків 14600. Ми знаємо, що депутатський корпус формується виключно пропорційним чином, тобто представництво в майбутній раді села, території буде значно менше, ніж в місті. У нас є острахи того, що ми не зможемо відстоювати свої інтереси. Сільський голова села Кам'янка Любов Стоянова також була присутня на громадських слуханнях. Їхнє село не входить до жодної ОТГ. Кам'янка не має прямого сполучення із Чорноморкою. Любов Стоянова говорить, чому краще долучитися до Очакова, ніж приєднувати село Кам'янка до Чорноморської ОТГ. Такий заклад, як медична установа Центральна районна лікарня, яка сьогодні є одна в районі і знаходиться вона в місті, обслуговує жителів і міста, і району. На сьогодні стикнулися ми в більшості із тим, що немає коштів на фінансування цього закладу. В разі створення однієї громади ділити цей заклад не було б такої необхідності. Кошти на фінансування були б одні і жителі отримали б якісні медичні послуги. Заступник Очаківського міського голови Олексій Васьков говорить, жителі міста також не погоджуються на об'єднання з Чорноморською ОТГ. Є така проблема, вона дійсно є, дійсно наша районна лікарня. Вона зараз не в громаді і не в Очакові. Вона в районі, який, напевно, до осені, коли будуть наступні вибори, припинить свою діяльність. Де вона опиниться, як ми її будемо утримати, питання відкрите. Якщо це буде один район, одна громада, автоматично лікарня стає спільною власністю, як вона і була до 90-го року, і нам її утримувати. Жителька села Рівне Тетяна Хаюк із залу висказала свою думку щодо об'єднання їхньої громади з містом. Ми проти об'єднання із містом Чорноморка, і ми дуже хочемо, Очаків, пробачте, будь ласка, хвилююся, і ми дуже хочемо, щоб нас почули, тому що ми і є держава. А урядовці, які приймають рішення, вони теж чимось аргументуються, але вони бачать цю проблему трошечки не так, не з такої точки зору, з якої бачимо ми. Тому ми дуже хочемо, щоб нас держава почула. На громадських слуханнях був присутній депутат Верховної Ради Олександр Пасічний. Говорить, рішення Чорноморської ОТГ передасть до Міністерства регіонального розвитку. Є критерії, по яким спроможності громад. Є один критерій, по якому громада не проходить. Тому Міністерство пропонувало якісь інші зміни. Будемо просити, чи виключення з правил, чи може дійсно буде приєднання тих громад, які є ще білі на карті України. Олександр Гресь, Ігор Чорний, новини на Суспільному, Миколаїв.
Начальниця відділу з питань територіальної організації влади та місцевого самоврядування Миколаївської облдержадміністрації Оксана Гейко телефоном сказала, що представники адміністрації разом з народним депутатом Олександром Пасічним наполягатимуть на тому, щоб Чорноморська громада не приєднувалась до міста Очакова. Поки це вся інформація, більше новин дивіться о 19:00. Побачимось.